Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Триває ранковий ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і щоранку ми запрошуємо вас до голосування на сайті radio.nv.ua. Сьогоднішнє запитання таке. А яка, на вашу думку, ключова вимога у нинішніх протестах? Варіант номер 1 – повернути на посаду Михайла Федорова. Варіант номер 2 – зняти з посади Олександра Сирського. Ну і варіант номер 3 – домогтися, щоб влада зважала на думки українців. Голосуйте на сайті radio.nv.ua та в Ютуб-спільноті Радіо НВ. Ми ж будемо говорити в тому числі про технології. З нами на зв'язку директор з розвитку оборонного підприємства, офіцер повітряних сил в резерві Анатолій Храпчинський. Пане Анатолію, вітаю в ефірі. Слава Україні! Героям слава, доброго ранку всім. Отже, зараз, по суті, вся країна стежить за цими картонковими мітингами. Вчора був 4-й день, сьогодні, можливо, буде уже 5-й. Є різна інформація. Ну і з'явилася публікація у дзеркалі тижня. Вони посилаються на джерела у Вашингтоні про те, що, можливо, колишньому міністру оборони, уже колишньому Михайлу Федорову, запропонують стати те, що вони називають американською мовою «мілтек-цар». Поясню насправді. Це слово «цар», воно для України ж геть не характерне, але в американській оцій бюрократичній системі словом «цар» називають, спеціального представника, чи спеціального урядового, чи там адміністраційного координатора. Тобто це якраз висока спеціальна посада, яка має наглядати за розвитком якоїсь певної сфери. Тобто не лякаємося слова «цар». Але, от далі питання А, чи погодиться Федоров, і Б, а що це могла би бути за такий функціонал, тому що самі по собі припущення можуть бути, але що ви про це думаєте? Давайте, мабуть, почнемо з шановні українці, повноважень, які будуть тоді у Федорова. Тому що, умовно, коли він знаходився на посаді міністра оборони, відповідно, треба казати про те, що відбувались певні зміни в Міністерстві оборони на покращення, і, відповідно, це відчували військові. Йшла розмова про ротації, про вдосконалення фінансового забезпечення. Тому я би казав про те, що потрібно казати про те, що чи будуть повноваження на новій посаді у Федорова, відповідно, які допоможуть йому і далі розвивати активно ті напрямки, які він почав розвивати спочатку в Міністерстві цифрової трансформації, потім почав розвивати вже на посаді міністра оборони. Важливо зрозуміти, що знов-таки я би повертався до ключового питання, яке відсутнє в Україні, це інженерна ставка або аналог американської DARPA, яке б дозволило би, наприклад, суттєво покращити можливості українського мілтека за рахунок зрозумілого стратегічного розвитку оборонно-промислового комплексу, зрозумілого напрямку, як це все рухається. Водночас треба зауважити, що поки що це рухається в умовах державних домовленостей, і основний зараз, на мій погляд, цар мілтеку – це Зеленський, який збирає ці всі бенефіти, знаходячись на міжнародних перемовинах. Тому тут треба зрозуміти, які повноваження йому будуть надані для того, щоб побачити, чи зможе він здійснити ті суттєві зміни, про які йшлися, наприклад, півроку знаходження його на посаді міністра оборони. Навіть так. І тепер, власне, про те, що відбувається на землі, в небі і на морі. Учорашня масована атака. Знову ж таки, дуже багато балістики. 41 ракета, зафіксована. І мілітарний пише, що за перші 19 днів липня Росія витратила 2/3 запланованого річного виробництва, наприклад, цирконів. І власне, те, як гатили учора по Києву, розбомблений пішохідний перехід і кінотеатр на Лук'янівці, там в інших районах теж є і пошкодження. На жаль, є влучання і по підприємствах. Щойно в новинах чули про винесення складу продукції книговидавництва. 250 тисяч книжок у видавництва знищили. Можливо, ви побачили якусь особливість у цій атаці, і чи праві ті, хто пишуть, що ворог дуже-дуже поспішає, чи навпаки намагається перевірити, а чи доставили вже до України хоч якісь ракети-перехоплювачі. Як це можна сприймати?
Ну, відповідно, по перехопленню ми бачимо, що ракети є певна кількість, і це дозволяє нам протидіяти, тому що умовно 17 ракет «Іскандер» було перехоплено. Знов таки, давайте зауважимо, що ворог використовує велику кількість додатково цирконів і інших засобів ураження, і тут, якщо ми кажемо про балістичні ракети, то не факт, що саме всі ракети, які були запущені, тобто 25 ракет, які були запущені, це ракети були безпосередньо «Іскандер М», тому що ворог за останній час збільшив кількість застосування ракет С-400, і це можна почути по характерному звуку входу цих ракет, тому що якщо порівнювати, наприклад, різницю застосування ракети С-400 «Іскандера», то «Іскандер», відповідно, і у нього товщина ракети близько 94 сантиметра. Якщо ми кажемо про ракету С-400, то вона значно менше в половину, тобто близько 50 сантиметрів. Тому, відповідно, треба казати, і там різні види вибухових елементів, відповідно, зовсім інші звуки. Якщо ми кажемо про застосування безпосередньо за останній час, то ворог здебільшого застосовував ракети С-400, модернізовані для ударів по наземним цілям. Водночас, знов-таки, треба казати про те, що ворог все ж таки обмежений в своїх можливостях застосовувати такі масовані атаки, і тому він комбінує можливості застосування ракет С-400, ракети «Іскандер», активно насичує тими ж самими ракетами «Циркон», намагається запускати «Онікс» ракети, тобто, відповідно, створюючи суттєве навантаження для протиповітряної оборони. Тому що, якщо ми кажемо про «Циркон» і про «Онікс», то це гіперзвукові ракети, які, відповідно, складні за профілем прольоту, вони не балістичні, але водночас треба зауважити, що це ракети складні для перехоплення будь-яких систем, окрім «Петріота». Для «Петріота» теж є потрібний бути функціонал, який дозволить нам перехоплювати. Знов таки подивитися райони пусків, і ми розуміємо, що це суттєво розтягує наші спроможності щодо закриття певних секторів. Відповідно, я би казав про те, що так, можна рахувати, скільки залишилося росіян ракет, і казати про те, що Воткінський завод, відповідно, суттєво постраждав завод у Волгограді, але водночас треба зрозуміти, що ворог модернізує ракети С-400, ворог модернізує ракети С-300, С-300 працює на меншу дистанцію, вони не можуть долетіти до Києва, тому що це близько 120 кілометрів, але знов-таки прифронтова прикордонна зона страждає активно від цих ракет. Тим паче, що, давайте пригадаємо, в Росії залишилось близько 11 тисяч ракет на складах С-300, якщо ми кажемо про ракети ці. Якщо казати про С-400, С-400 значно дешевше за ракету «Іскандер», С-400 коштує близько $300,000, на відміну від «Іскандера», який на міжнародному, умовно, на експортному варіанті може коштувати 3 мільйони, для російської держави він обходиться приблизно десь до $1,800,000-700,000. Відповідно, ми розуміємо, що ворог може зараз масштабувати на «Алмаз-Антей» виробництво С-400 модернізованих і застосовувати їх замість балістики. В темпі виробництва 40 одиниць на місяць, те, що відбувається. Тому головна задача зараз, знов-таки, активні удари по території Російської Федерації, вишикування вузьких місць в виробництві деяких засобів ураження і, відповідно, збільшення наших спроможностей, це нарощування систем засобів радіолокації, які б дозволили би активно працювати проти такої загрози ворога. Так, ну і ще про певні результати. В Енгельсі на минулому тижні знищений Ту-95. Уже є супутниковий знімок, там, де чітко видно, що у одного з літаків відпав хвіст. Ну, тобто хвостова балка просто відламана, да? Так склалося. Плюс цікаве дуже відео показали теж спецпризначенці, як вони знищили російський Су-24М в тимчасово окупованому Криму. Причому там чітко видно, що до самого останнього моменту ударні безпілотники були під прямим керуванням, власне, операторів. Перший удар був в носову частину, другий удар десь там близько до паливних баків. Дістати Су-24, з того, знову ж таки, що було на відео, я можу помилятися, але це була або там рульошка, або вже злітно-посадкова смуга. Тобто, по суті, літак був не з тих, що стоїть, просто вже догниває свій вік. Що нам це дає?
Ну, давайте почнемо не з того, що в Більбека майже не залишилось того, що догніває. Практично все те, що там знаходиться, воно знаходиться невеликий час і потім повертається на основні бази. Більбек використовується для активних ударів по території України, якщо ми кажемо про Одесу і південні регіони. Тому саме основна ідея і окупації Криму була отримати такий авіаносець, який ближче буде до Європи, відповідно, який буде лякати європейські країни. Водночас треба казати про те, що відстані роботи до Криму дозволяє нам використовувати низку засобів, які можуть бути в прямому керуванні, і відповідно завдавати таких якісних ударів по літаках, які знаходяться на аеродромі. Але давайте пригадаємо, що ми активно вибиваємо велику кількість засобів протиповітряної оборони на тимчасово окупованому Криму, вибиваємо літаки активно на інших аеродромах, які знаходяться в Криму. Але ж знов-таки хотілося б повернутися, мабуть, до Енгельса, тому що Енгельс є найвузькішим горлом Російської Федерації щодо літаків стратегічної авіації, тому що саме Енгельс є одним із елементів, де спораджаються ракети, де програмуються ракети, і відповідно звідти розлітаються борти на аеродроми тимчасового дислокування, а потім вже вилітають для основних ударів по Україні. Тобто удари по аеродрому Енгельс суттєво впливають на можливості ворога, наприклад, споряджувати ракети. Відповідно, треба казати про те, що окрім літаків є особовий склад, який допущений до завантаження ракет, до оснащення літаків, які допущені до внесення польотних даних в ракети. Відповідно, це є ключовим місцем, по якому ми повинні працювати саме під час спорядження літаків. В даному випадку літак пролетів на спорядження, більше нікуди не полетить, тому що втрати, які зазнав цей літак, в подальшому дозволять його використовувати лише у якості якихось компонентів або деталей для інших літаків. Так, ну і тепер росіяни підбивають підсумки останнього тижня з 11 по 18 липня в напрямку Московського регіону, як пише мер Москви, зафіксували 1892 українські безпілотники. Сьогодні вночі теж писали про понад 50 і понад 400, які летіли в напрямку Москви, і там понад 50 знищено уже на підльотах до самої Москви. Кілька пожеж зафіксовано. Знову один зі складів Wildberries, якийсь ще логістичний склад у Домодєдово, Південні Ворота він називається. Зараз, по суті, ми досягаємо результатів через отакий масштаб, просто теж, наприклад, дронами перевантажуючи російську ППО. 400 штук, понад 400 за одну ніч, з вчорашнього вечора до сьогоднішньої 5-ї ранку. Це якраз, по-моєму, та кількість, яка росіянам достатня для того, щоб хоч щось пропустити. Давайте, мабуть, почнемо з того, що московський регіон насичений виробничими потужностями зброї. Відповідно, основний акцент уваги на захисті повітряного простору полягає саме на виробничих потужностях таких підприємств, як тактичне ракетне вооруження. Це перелік, який постійно практично при кожному ефірі згадується. І підмосковне Корольове, і Раменське, і інші місця підмосковні сателіти. Відповідно, треба казати про те, що основні системи протиповітряної оборони споряджені на цих напрямках, де можуть бути застосовані наші далекобійні санкції для знищення цих підприємств. Знов-таки логістика закриває велику кількість питань забезпечення, наприклад, з Китаю комплектуючими на кшталт тих же самих акумуляторів для дронів або для будь-якої техніки. Відповідно, ми бачили наслідки палання, це саме елементи живлення, скоріше за все, призвели до такого сильної пожежі. Відповідно, треба казати про те, що правильне навантаження протиповітряної оборони, використання наших дронів, які ефективні, які можуть працювати, відповідно, навіть проти систем мобільних вогневих груп. Давайте пригадаємо відео, коли летить дрон FPV і запускає ракету по мобільно-вогневій групі, внаслідок чого ця мобільна вогнева група втрачає позицію. Тому треба казати про те, що це синергія взаємодії роботи наших сил оборони і наших інженерів, які з кожним разом суттєво покращують спроможності ударних безпілотників для того, щоб завдавати таких ударів.
Починали безпосередньо з знищення нафтових підприємств, нафтопереробки. Зараз бачимо, вже пішла логістичні склади, що призведуть до того, що те, що в принципі обіцяв президент, це повернення війни на територію Російської Федерації, для того, щоб російське суспільство побачило те, що вони називали там, з чого вони раділи по ударах по Україні. Відповідно, зараз вони будуть бачити все це на своїй території. Так, слухайте, ще цікавий аспект, це, напевно, про тактику застосування, але його, значить, про нього пише Антон Павлушко, це осінт-аналітик міжнародної спільноти «Інформнапалм». Так от, що він пише про цікаву тактику підльоту до цілі одного з українських безпілотників в тимчасово окупованому Криму по колоні вантажівок. Там що відбувалося? Безпілотник летів на висоті приблизно близько метра над землею. Мобільні вогневі групи відповідно, без шансів, тому що він для них іде у верхній, у мертвій зоні. Ну і через звук польоту, просто коли вже все проаналізували, те відео, яке було опубліковано, перехожі замість того, щоб ховатись, дивилися в небо у пошуках цього безпілотника, а він якось так вжух і просто на висоті близько метра уразив одну з автівок. Це от просто така, я не знаю, знахідка, почерк пілота, чи це те, що можна вважати як ще одне цікаве напрацювання? Суто тактична історія, яка мене, порадувала як черговий винахід. Давайте почнемо з того, що низький профіль польоту для будь-яких засобів ураження є головною ціллю зараз під час створення зброї, тому що ті ж самі ракети «Томагавк», використовуючи певні супутникові можливості, можуть оминати рельєф і знаходитися на малій висоті для того, щоб не бути поміченими засобами радіолокації. Відповідно, в даному випадку ми кажемо про те, що надмала висота не дозволила мобільним вогневим групам виявити безпілотник, тому що він знаходився у зоні візуальної не бачив, тобто чутно звук, але його складно виявити, тому що він низько над землею, тому що звикли знов таки принаймні хоча б там метрів 20, щоб він знаходився. А тут борт знаходився на висоті майже брусфера умовно дороги, і відповідно це було складно відповісти. Знов таки треба казати про те, що застосування зброї не було би ефективним на таких висотах і на таких підступах до об'єкту, який був уражений. Тому, в принципі, це класика застосування, але приємно те, що українські безпілотники починають використовувати надмалі висоти, що дозволяє нам все ж таки прорвати і протиповітряну оборону, і бути неочікуваним для російських колон, які намагаються якось забезпечувати свої південні регіони. Так, і сьогодні зранку, чи, можливо, учора ввечері з'явилося нове відео від Дениса Штілермана з компанії Firepoint. Він в мережі X опублікував кадри запуску якоїсь ракети, яка кудись летить. І я так розумію, чи це анонс чергового випробування, чи що це могло би бути? Давайте, мабуть, почнемо з того, що випробування відбувається практично щодня, і, відповідно, певні елементи випробуються під певними необхідними навантаженнями, і, відповідно, треба казати про те, що компанія може дозволити собі якісь успішне і якісне випробування показувати в своїх соціальних мережах. Відповідно, треба казати про те, що компанія давно заявляє про наміри щодо напрямку балістичного, створення балістичних засобів ураження. Відповідно, треба очікувати найближчим часом вже застосування цієї балістики по території Російської Федерації. Водночас треба розуміти, що коли люди виходять і пояснюють про кількість спроможності і можливостей компанії виробляти ракети, це не означає, що ці ракети виробляються. Знов-таки, ми, як виробники, постійно зазначаємо обсяги виробництва, на які налаштоване підприємство. Відповідно, помилково шукати, наприклад, рахувати обсяги виробництва підприємства з обсягом застосованих ракет по території Російської Федерації. Це перше, чим маніпулюють деякі представники гетьманів, і, відповідно, треба казати про те, що треба розуміти, що ми постійно, виробники, наголошуємо на обсягах виробництва, які ми можемо виробляти. Скільки ми виробляємо, це вже державна таємниця, і, відповідно, скільки ми забезпечуємо сил оборони, це теж державна таємниця. Але водночас треба зазначити, що давайте пригадаємо, чому ви активно виступали за експорт озброєння, тому що були завантажені лише на 40%.
Ну так, якщо наприкінці 24-го це була основна тема, що деякі виробники завантажені на 30-40%, сподіваюся, зараз ця тенденція трошки змінилась. Дякую за те, що підключились до ефіру, дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю, аудиторії, на зв'язку з нами був директор з розвитку оборонного підприємства, офіцер повітряних сил в резерві Анатолій Храпчинський. Аналізували і вчорашню масовану атаку по Києву, ну і, власне, російські спроможності і певна зміна російської тактики застосування своїх засобів повітряного нападу для того, щоб перевантажити або, може, перевірити наявність у нас, перевантажити систему ППО або перевірити взагалі наявність ракет-перехоплювачів до балістики. Коротка пауза, новини і продовжимо. Підтримай тих, хто тримає ефір. Одна підписка і незалежна журналістика триває. Долучайтеся до спільноти за посиланням під відео. Радіо НВ. Ми пояснимо все.